Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд Є. Смартфони компанії Infinix швидко набрали популярності завдяки збалансованим характеристикам та доступній ціні. Дана модель коштує трішки менше як $300, що не так вже й багато, а при цьому підтримує супершвидку зарядку та високоякісний насичений дисплей з частотою оновлення 120 Гц. А що ще отримав Infinix Note 40 Pro, ви дізнаєтесь у цьому огляді. Я впевнений, буде точно цікаво. Не забувайте підтримувати наш збір на дрони, підписку на канал. Також можете оформити, ну і звичайно натиснути на дзвоник. А в кінці відео не забудьте написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього смартфона. А ми погнали. За що я люблю Infinix? Так це за хорошу комплектацію, яку ще років 8 назад можна було б назвати мінімальною. Тож разом зі смартфоном ви отримуєте зарядний пристрій потужністю 70 Вт, USB кабель Type-C, також передбачений чохол. Він тут незвичайний, дизайн на любителя, але він має значну перевагу над стандартними. З його допомогою можна заряджати смартфон без кабелю. Він має вбудований магніт для бездротової зарядки, яка, до речі, тут йде в комплекті потужністю 15 Вт, що дійсно круто. І, звісно ж, нам поклали скріпу для відкриття слота сім-карти та інструкцію. Смартфон виготовлений з пластику і має вагу 190 грамів. Він представлений двома варіантами кольорів. Жовтим, при цьому корпус пластик, та зелений з корпусом з екошкіри. До речі, останнім незвичайний елемент дизайну – квадратний блок камер, який розташований на задній панелі та займає значну частину поверхні. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на e-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати e-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок – це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Він включає три об'єктиви камер та один спалах, який також може використовуватися як світлодіод для повідомлень. Екран і задня панель мають заокруглення, що покращує їх ергономіку і робить смартфон зручним у використанні. На правому боці розташовані кнопки включення та парна клавіша регулювання гучності. На нижньому краю є слот для двох нано-сім-карт, роз'єм USB Type-C, мікрофон і динамік. Додаткові мікрофон і динамік розташовані зверху поруч з інфрачервоним портом для керування телевізором. Варто зазначити, що блок камер хоч і виступає трішки з корпусу, але він не буде пошкоджуватись, тому ви без проблем можете носити смартфон без чохла. Також смартфон може сміло лежати на рівній поверхні, він не буде хитатися. Виробники все детально тут продумали, тому смартфон виглядає стильно, якісно, і я впевнений, дизайном тут точно виробник задовольнить усіх. Дисплей смартфона має діагональ 6,7 дюйма з роздільною здатністю 1080x2436 пікселів. З співвідношенням сторін 20 до 9 він використовує технологію AMOLED і має щільність пікселів 393 PPI. Серед ключових особливостей можна відзначити автоматичне регулювання яскравості, підтримку Always On Display, а також високу частоту оновлення на рівні 120 Гц. Максимальна яскравість екрану сягає до 800 ніт, а пікова до 1300. AMOLED-панель забезпечує яскраві та насичені кольори, глибокий чорний, а також ефективну енергоефективність. Висока роздільна здатність та щільність пікселів роблять зображення високої якості. Частота оновлення 120 Гц забезпечує плавність та комфортне використання інтерфейсу, зменшуючи розмиття зображення при швидкому русі. І нарешті висока яскравість дозволяє зручно використовувати смартфон навіть в яскравому сонячному світлі. Тому якщо у вас немає якихось особливих вимог до дисплея, то він задовільнить вас на всі 100%. Смартфон працює під управлінням операційної системи Google Android 14 з користувацьким інтерфейсом XOS 14. Щодо апаратної частини, він обладнаний чіпсетом MediaTek Helio J99 Ultimate з технологією 6 нанометрів та графічним процесором Mali-G57MC2. На борту може бути 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ вбудованої пам'яті з підтримкою технології UFS 2.2. Слот для карти пам'яті microSD відсутній. Щодо бездротових інтерфейсів, присутня підтримка Wi-Fi, стандартів ABGN-AC та Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1, NFC та інфрачервоний порт. Щодо мережі, він може працювати з двома нано-сім-картами, проте підтримка eSIM відсутня. Для навігації використовується GPS, GLONASS, Beidou та Galileo. Щодо датчиків і роз'ємів, пристрій має USB Type-C 2.0, USB OTG, акселерометр, датчик наближення, датчик освітлення, гіроскоп, компас, датчик тиску та вбудований в екран датчик відбитку пальців. До речі,
тут стоять стереодинаміки. Основна камера смартфона складається з трьох модулів, де перший на 108 мегапікселів світлосилою f1.8, другий та третій модуль на 2 мегапікселі світлосилою f2.4. В денну пору смартфон робить нормальні фото з правильною кулірною передачею. Звичайно, в темних частинах фото можна помітити незначні шуми. Є тут і двократний зум, скажу чесно, працює дуже гідно, правильна кулірна передача та хороша деталізація. На рахунок портретного режиму працює теж гідно, відмінна деталізація та правильне замилення об'єкту. Чесно скажу, тут претензій взагалі немає. Темна пора для смартфона – це більш складніші умови, але все одно картинка виходить непогана, якщо є хоча б трішки додаткового освітлення. Портретний режим теж працює добре, але треба розуміти, що ми присутні, особливо якщо зробити кроп. Тест запису відео на основну камеру смартфона можете зараз оцінити, як справляється зі своєю роботою пристрій. Легка ходьба, увімкнена суперстабілізація, тобто можна оцінити, як працює пристрій. Така ситуація у нас на основну камеру в денну пору. Тест запису відео – це у нас основна камера, можна поглянути, як справляється своєю роботою смартфон в нічну пору з мінімальним освітленням і ось з максимальним освітленням. Така ситуація по основній камері. Фронтальна камера тут на 32 мегапікселі світлосилою f2.2. В світлу пору можна без проблем отримати непогане селфі. Звичайно, хочеться трішки кращу деталізацію. Портретний режим теж підтримується, його робота, звичайно, не ідеальна. Об'єкт замилений не дуже якісно та з помилками. Тут є над чим працювати. Темну пору теж можна зробити селфі. Так, воно не буде крутої якості, але, в принципі, фото без проблем можна використовувати. Тест запису відео на фронтальну камеру можете зараз поглянути, як справляється своєю роботою смартфон. Це в нас Full HD, увімкнена суперстабілізація. Ось така ситуація в світлу пору. Доволі такий непоганий варіант. Тест запису відео, фронтальна камера, можна оцінити якість, нічну пору. Ось така ситуація у нас. Можете поглянути, чи підходить така якість вам, чи ні. Ось різне освітлення. Така ситуація по фронталці. На рахунок камер я можу відверто сказати, так, вони тут непогані, показали хороший результат в світлу пору, непоганий результат в темну пору, але я не можу сказати, що це щось кардинально, якийсь прорив, але я впевнений, що цей смартфон можна ще покращити, оскільки є нюанси, на які виробнику варто було б звернути увагу. Але це лише, можна так сказати, дрібнички, які навіть звичайний користувач просто не помітить. Смартфон оснащений літій-полімерним акумулятором ємністю 5000 мАч. Зарядний пристрій потужністю 70 Вт дозволяє швидко і ефективно заряджати смартфон. Крім того, він підтримує бездротову зарядку до 20 Вт. Наступна функція Match Charge, яка надає можливість використовувати смартфон для бездротового заряджання інших пристроїв, таких як навушники чи інші смартфони, що підтримують бездротове заряджання через реверсивну бездротову зарядку. Infinix Note 40 Pro – це ніби свіжий ковток повітря, оскільки усі смартфони в цій ціновій категорії зараз практично однакові. Нічого говорити і про апаратну частину. Тут же, як мінімум, дизайн цікавий та зі своїми фішками. І, звісно, смартфон працює швидко, без лагів, дуже приємно ним користуватись. Тож, дійсно, золоте правило компанії – дотримались ідеальний баланс між продуктивністю та ціною. Якщо вам цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео. Чи користуєтесь ви смартфоном від компанії Infinix? Напишіть про це в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте оформлювати підписочку на канал, тиснути на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.